Пане Ігорю, наші вітання. Вітання. На вашу думку, давайте почнемо з останнього. Хто може очолити Міністерство охорони здоров'я? Давайте так, я скажу, кого б я бачив на посаді міністра охорони здоров'я. Я бачив би на посаді міністра охорони здоров'я українського лікаря, який працював не тільки лікарем, а працював на адміністративних посадах або в інститутах медичних, або в лікарнях профільних і тому подібне. Чому? Тому що сама специфіка МОЗу в тому стані, в якому і всієї системи охорони здоров'я в країні, в якому її залишає Супрун, вона потребує дуже серйозного адміністрування, коригування і приведення до відповідності. Тому що багато речей зруйновано. Вчора після рішення суду, а суд розглядає мій саме позов про некомпетентність Уляни Супрун, той, про який ви казали, рішення окружного суду, мені телефонували медики практично з усієї України, медпрацівники. Люди просто в розпачі. Дуже багато фахівців виїжджає на роботу за кордон. Тому новий міністр охорони здоров'я має дати чіткі відповіді на питання, які ставить перед владою українська нація. А саме, яку медицину ми будуємо? Тому що Супрун 3 роки міністра говорять про що завгодно, тільки модель медицини, яка будується, так досі й не озвучена. Чи це буде страхова медицина, чи це буде платна медицина, чи це буде соціальна медицина, тобто безкоштовна. Правда, ми бачимо, що її вже більше 10 років не існує в природі. І тому подібне. Тепер друге. Мов би, уряд припиняє, я так розумію, з початку вересня свою роботу, Супрун іде в відставку і мов би все. І в мене багато хто запитує, а навіщо ти продовжуєш судитися? Даю дуже чітку відповідь. Перше, зловживання, які були допущені прем'єр-міністром, Кабінетом міністрів при призначенні Супрун мають бути покарані для того, щоб не було ніколи повторень. Це раз. Друге. Зловживання всередині МОЗу і системи охорони здоров'я мають стати предметом розслідувань Державного бюро розслідувань, Генеральної прокуратури України і НАБУ. Третє. Для того, щоб пані Супрун, яка не вийшла з американського громадянства, тобто по суті порушення закону України залишається і громадянкою Сполучених Штатів і України, щоб вона не втекла, щоб можна було ефективно провести слідство, встановити винних, хто розкрадав на закупівлі ліків мільйони гривень, на онкохворих, на знищенні медицини. Для цього всього вона потрібна в Україні. Тому зараз я готую окреме клопотання до суду про обмеження права на виїзд громадянці Супрун з території України. Принаймні до 5 вересня, поки в суді не буде встановлено її громадянство і країна не зрозуміє, що відбувається.